добре зробили, насадять другий, красивіший, і буде хуст дуже красивий. Я дуже довольна, що зробили нам такий красивий хуст. За всі роки, що я тут живу, я живу тут 40 з лишнім років, я перший раз бачу, що така красота наводиться. Так, це потрібно, адже ці дерева вже старі, вони взагалі різної форми, не дуже описується інтер'єр того проєкту, який буде тут. І тим паче ми живемо у сучасному світі і є багато нових насаджень, гарних. Я думаю, що влада забезпечить цю ділянку зони такими гарними деревами, які будуть прикрашати наше місце краще, ніж ці дерева. І я думаю, це нормально, що вони зберігаються.